Дозвольте, я представлю. Денис Мовчанов, головний інженер з підприємства зі встановлення фільтрів. Доброго ранку. Дякуємо, що знайшли час, що завітали. Сьогодні продовжуємо нашу тему для того, щоб наші миколаївці пили дійсно якісну і, не побоюсь цього слова, корисно очищену воду. От, будь ласка, вам слово. Ви у нас вже були в ефірі, ми пам'ятаємо, розбирали фільтр, але сьогодні, бачу, у нас трошки інші системи принесли, так? Системи чистки води велике множество. Давайте тоді трошки про них розберемо, що тоді були з селями там розбирали, тепер у нас що у нас сьогодні? Система, яка от стоїть, це теж система обратного осмосу, в такому абсолютно стандартному дизайні, п'ятиступенчата, з помпою, така ставиться либо на водопроводную Николаевскую воду, где невысокое давление, для того, чтобы могла продавить через мембрану и очистить воду, либо на воду источник, с подземных источников. У нас это, скажем, очень часто Варваровки, где изначально более соленая вода, и поэтому давления какого-либо гидрофора не хватает, чтобы продавить через мембрану. Тобто ми зупинились на тому, що ці очисники очищають нашу воду переважно від солей, яких дуже багато знаходиться у нашій воді. І от поки ви будете продовжувати свою розмову, ми, як обіцяли, вам експеримент, що як перевірити воду в домашніх умовах. Ірина сьогодні буде експериментувати. Так, ми приготували такі лакмусові смужки для перевірки води. Одну воду ми обрали, ну, скажімо так, солями і домішками. 100% знаємо, що вони там є, друга очищена. Наше завдання зараз, ці лакмусові папери нам індикатори покажуть, яка вода корисна, яка ні. Якщо він буде синій, то вода має домішки, якщо фіолетовий, то вода чиста, прозора і корисна. Я занурюю, ми очікуємо, так, а вам слово, будь ласка. Давайте далі поговоримо. Так. Отже, ну, вибрати щела добре, там і куди все поставити, як їх встановити, тому що це, я думаю, теж великий вплив має на те, щоб вода була чиста. Давайте трошки поговоримо про встановлення. Ну, опять же, лучше всего вызвать специалиста, который знает, что нужно делать. Если у вас есть хоть небольшой опыт сантехнических работ, вы, в принципе, можете и сами выполнить эти работы. То есть все системы, ну, такого уровня обратного осмоса или как эта система тройной очистки, они ставятся под мойкой, подключаются к водопроводной воде с помощью такого вот тройничка с отдельным краником. Он идет в комплекте к каждой системе. И далее такой вот трубочкой тоненькой диаметром 1,4 дюйма подключается на вход фильтр. Также необходимо подключить кран на мойку, то есть это, ну, все работы, которые несложно выполнить, имея минимальный набор инструмента. И для системы обратного осмоса дополнительно необходимо подключиться к канализации, так как во время работы она всегда сбрасывает воду в канализацию. Главное убедиться, первое, что все работы вами выполнены качественно, что нигде нет протечек, и это нужно сделать спустя, в том числе, некоторое время после монтажа. То есть вы закончили монтаж, проверили, спустя час еще раз проверьте, что не появилось никаких протечек, когда система будет уже полностью запитана и промыта водой. А що може стати от причиною таких, щось неправильно? Або перешкоди, да? Так. Скажімо так, просто. Ну, перше, ну, звичайно, неправильний монтаж. Да? Якщо використані якісь некачественні матеріали для герметизації. Второе, часто, коли люди монтують, вони не звертають увагу, какую именно трубочку куда подключить, это нужно, согласно паспорту на установку, делать обязательно, не перепутать вход с выходом. Важно не перепутать холодную и горячую воду. Все фильтры для воды подключаются исключительно для холодной воды. Да? На горячую воду их ставить нельзя. Тут возможны негативные последствия, вплоть до того, что придется систему менять. Ого, ну, нічого собі. Да. Ну, це все важливо занотовити, шановні телеглядачі, тому що я б ніколи про це не подумала, що говорити. Ну, тобі не треба думати, ти дівчина. Да, ну, поэтому лучше всегда вызвать специалиста, который знает, что делать, может проверить и будет нести ответственность за выполненные работы. Ну, а якщо, наприклад, наважились, все ж самі встановлюють, можливо, які матеріали там треба спеціально брати, з чогось? Комплект підключень
полностью весь идет с системой. Да? Угу. То есть дополнительных материалов нет окремо необходимости не покупать. Да. У вас должен быть комплект инструмента, какой-то разводной ключ, для того, чтобы вы могли скрутить эти все детали. И у вас должен быть какой-то уплотнитель, ну, например, там, лента ФУМ, пакля, герметики специальные сейчас есть. Это все. Так, сидиш, як дівчина, слухаєш це і не розумієш трошки про що. Ну, я думаю, чоловіки це все зрозуміли і занотували, да. Ще хотіла таке питання, от у мене назріло. Якщо купувати, наприклад, чи можна купити не новий, а підтриманий, можливо, такий фільтр, тому чи що можна так, да, вже буває, да. В інтернеті. Чи можна так робити і чим це може бути потім, які можуть бути наслідки? Ну, на самом деле, ринок бушний, іменно система чистки води, дуже маленький. Это связано с тем, что повторное использование фильтров очень ограничено. Да? Ну, во-первых, когда вы покупаете бушный фильтр, даже если он проработал очень маленькое время, в любом случае необходимо будет выполнить замену полностью всех расходных элементов, поменять все картриджи, мембраны, посткарбон, минерализатор, вот, все расходники всегда необходимо будет менять. И это уже займет достаточно большую стоимость новой системы очистки воды. Да? Кроме того, пластик в любом случае подвержен старению. Если системы несколько лет, то уже начинает возрастать вероятность того, что что-то может быть не так с самим пластиком. На нем могут внутри откладываться загрязнения, он может быть подвержен охрупчиванию, потому что вы не знаете, в каких условиях он работал. А от який термін експлуатації, термін вживання у таких мембранних технологій для очищення? І давайте ще зупинимося, наступне питання, як за ними доглядати? Тому що це штука серйозна, і я думаю, що догляд теж має бути специфічний, якийсь особливий. От що ви скажете з цього приводу? Смотрите, от наскільки вистачить, от, якщо я собі влаштую в будинку таку очищену систему? Якщо ви поставите собі систему очистки води на основі обратного осмосу, вам будет необходимо где-то в среднем раз в 6 месяцев поменять 3 картриджа предварительной очистки. На Николаевском водопроводе где-то раз в 3-4 года поменять мембранный элемент. И один раз в год поменять угольный постфильтр. Это пятая ступень очистки воды. Ну, в принципе, не складно, я думаю. Нет. И сами... Ну, остальные части, да, корпус, колбы, срок службы установлен в 7 лет. Но это не значит, что когда проходит 7 лет, они сломаются и развалятся, да, ну, это установленный срок службы. Просто такі часові рамки. Ну, це ж не єдиний догляд. Як іще треба доглядати? Просто есть ряд работ, которые необходимо выполнять при замене картриджа. То, что вы как потребитель можете делать, это следить за состоянием фильтра снаружи, чтобы он не был завален каким-то мусором, не был грязным. Ви маєте на увазі бруд, це оці солі, домішки, які будуть чи такий побутовий, кухонний? Бытовий мусор, щоб він не був. Тому що какие-то загрязнители, они все равно будут находиться внутри. Так. И это уже то, что, перечень работ, которые выполняются при обслуживании системы, то есть при замене картриджей необходимо, естественно, колбы вымывать и дезинфицировать, при замене мембраны нужно выполнять те же самые работы по отмывке корпуса мембраны и дезинфекции в целом всей системы вместе со всеми трубочками. Серйозна річ. А ви, ваші рекомендації, от такі серйозні, для мене це серйозна очисна система, повинна бути в кожному будинку? Незалежно, ви кажете, що там мікрорайон Варварівка, квартира, приватні будинки. Тобто для того, щоб пити якісну воду, я так розумію, ми маємо мати ось такі очисні системи вдома, так? Да, я вважаю, що система обратного осмосу это в наше время лучшая система очистки воды, которая позволяет получить очень качественную и безопасную воду. Тобто, якщо, наприклад, ми оберемо не ось таку, а ось таку, то трошки буде гір. Ну, от, наприклад, просто для квартири, для маленької квартири, там, наприклад, там, можливо, ось такої вистачить. Это зависит от того, какого вы хотите добиться результата. Потому что
произвести глубокую очистку воды и удалить вирусы и бактерии, может система обратного осмоса. Ни одна система тройная или там, тем более кувшины не дадут вам полной гарантии в глубокій очистці води і бактеріологічній стабільності. А, тобто гарантія настільки велика, що ми зможемо пити навіть не кип'ячену воду? Да. Так. Після системи обратного осмосу можна пити воду не кип'ятяю. Я хочу повернутися до нашого експерименту. Ось ми бачимо, що в одній пляшці наш лакмусовий папір змінив колір на синій. Це означає, що в першому варіанті у нас у воді присутні солі і домішки, вона абсолютно не корисна, а другий варіант змінив колір індикатор на фіолетовий, тобто вода питна, очищена, яку можна вживати навіть у сирому вигляді. Ось так вдома можна перевірити абсолютно так, експериментуйте, як наша воду. Ірина, і будете пити чисту ту воду. Будете так, вже я знати, думаю, що яку на камерах воду ви пити. Буде кольори дійсно. Або ж за допомогою порад нашого експерта обирати для себе такі очисні просто споруди, фільтри для очищення води, я думаю, що... А потім просто перевіряти вдома, що вона чиста і корисна. Так, можна експериментувати вдома і так весело проводити час.